Більше трьох десятків зламаних надгробків – такої ціна історичної пам'яті. На одному з чернігівських кладовищ, де поховані німецькі військовополонені, у дні пам'яті та примирення між країнами-учасниками Другої світової та річниці капітуляції нацистської Німеччини виявили 36 понівечених плит. Про пошкодження повідомив учасник групи дослідників, які допомагають місту підтримувати захоронення охайними. І 9 травня прийшли покласти квіти і вшанувати загиблих. Ще на початку березня місяця майже всі надгробки були цілі, за винятком трьох або чотирьох, які вже давно були пошкоджені. І тому що там надгробки складаються з цементної крихти, скажімо так. І вони були міцні всі, не пошкоджені, без тріщин. Тут же ми бачимо, що чітко не тріщини, а чітко пошкоджені могильні плити. Тобто самі вони, більше 30 штук, вони самі не могли пошкодитися за місяць. Я думаю, що скоріш за все якісь молоді люди порозважалися, скажімо так, а могли пострибати на цих пам'ятних плитах або чимось їх проламати. Про розбиті надгробки одразу ж заявили у поліцію, де відкрили кримінальне провадження за фактом наруги над могилою, максимальне покарання за що – до 3 років позбавлення волі. Поки правоохоронці шукають винних, КП «Спеціалізований комбінат комунально-побутового обслуговування», що опікується цим та рештою кладовищ у місті, почне відновлювати пошкоджені могили. Спасибо тим людям, які дуже серйозно віднеслись до цього питання. І начальник відділу, і група спеціального реагування була, которая работала по данному вопросу. Завтра начинается рабочая неделя. Завтра мы посчитаем, сколько стоит 36 надгробных плит. Потом будем уже принимать решение, как дальше делать. На підприємстві впевнені, що плити зруйнували напередодні 8-9 травня, до того ж свідомо. На этих плитах танцевали, то есть били ногами. Это больные люди, те, которые заходят на кладбище и поступают таким образом по отношению к тем захоронениям, которые есть у нас в городе Чернигове. Какие бы они ни были, или это немцы, или это там есть немцы, там есть венгры, там есть русские. Но так здравомыслящий человек не может себе позволить относиться к месту захоронения. Кто бы он ни был, какая разница? Но это место покаяния покойного. Цей випадок пошкодження надгробків на місці захоронення іноземних військовополонених не перший. Попередній був 5 років тому. Тоді невідомі також 9 травня розбили 6 плит, які місто одразу ж відновило. Враховуючи те, що Чернігів із року в рік вшановує кожну жертву наймасштабнішої війни в історії, такі приклади зневаги до пам'яті – прикрість для всієї громади.